8 років за ґратами проведе інгульчанин, який намагався налагодити канал збуту психотропів і важких наркотиків військовослужбовцям. Про це повідомили у Криворізькій південній прокуратурі. За інформацією департаменту військової контррозвідки СБУ, було зареєстровано кримінальне провадження за фактом того, що один з місцевих мешканців житлового масиву Інгулець у місті Кривий Ріг намагався налагодити канал збуту психотропних речовин та особливо небезпечних наркотичних засобів військовослужбовцям, які приймали участь у відсічі збройної агресії Російської Федерації. Було проведено контрольну закупку усієї особи за участю військовослужбовця, якому фактично було запропоновано здійснювати збут розповсюдження фактично цих наркотичних засобів на території військової частини. Однак останній відмовився у цьому діянні, повідомив про своє керівництво, про вчинені такі незаконні дії цією особою, після чого дійсно контрольовану закупку наркотичного засобу, внаслідок чого за санкцією суду було отримано обшуки за місцем проживання засудженого, за результатом проведення яких останній його вилучено наркотичний засіб канапіс, рослини роду коноплі, предмети для здійснення пакування метфетаміну та використані шприци. Винесено вирок Інгулецьким районним судом, покарання строком до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Сам чоловік визнав свою винуватість частково. На теперішній час вже вирок набрав законні сили та його направлено до місця відбуття покарання.